Георгій Верецький був різноплановим художником. У своїх роботах митець послуговувався різноманітними техніками. Це і олія, і акварель, гуаш, пастель, свинець та кислографія. Майже кожен цей вид привезли показати хмельничанам. Це представлені і дитячі та юнацькі малюнки художника, і офортні дошки, і меблі санкт-петербургської квартири художника, також лист, який він написав до своїх родичів із Кам'янця-Подільського. І інструменти, можливо, я вже сказала, офортні дошки, також це ті дошки, з яких відбитки переносяться на папір. Найбільше художник малював портрети. Його роботи унікальні тим, що міг за допомогою простого олівця відтворити не тільки риси обличчя, але й риси характеру людини, яку малює. Він і народний художник, і заслужений діяч мистецтва, також і творчість, зокрема серія портретів, яку він виконав під час війни, оцінені також і державною премією. Чимало із представлених картин та речей Георгія Семеновича музею було передано з особистого сімейного архіву. Їх декілька десятків років тому передала друга дружина художника. Твори Георгія Семеновича Верецького потрапили до нас із Санкт-Петербурга, куди він переїхав у 1912 році. Їх передала друга дружина художника Раїса Михайлівна Кульчицька. Триватиме виставка до середини вересня, тому подоляни мають досить багато часу, аби встигнути помилуватися творами майстра. Максим Посполіта, Роман Шевченко. Новини телеканал «Ексклюзив».